Всім доброго дня. Канал Віфою спілкується. Представтесь, будь ласка. Ірина Кіріченко. Бачиш, яка класна художниця. В якому стилі ви малюєте? Який у вас своєрідний такий стиль? Авангард. Великий мазок таким виходить. Живе. Після поїздки в Італію, довгої подорожі, мене дихнуло. І це все пов'язано з Італією. Ага. Вас надихають подорожі якісь, так? Зміна обставин, якихось таких картинок, і вони у вас дідусь, це ж теж італієць якийсь. Там, це була набережна, які індуси сидів собі просто на березі моря. І годував птахів, так? Так. І дівчинка ще сиділа. Так, і це наскільки мене це все вражало, і я просто це абстрафувала і вирішила це все відобразити на своїх картинах. Але картина за спиною, вона така вся в русі вся. Ну я не знаю, як передати своє відчуття. Це є втеча від грози. Аналогічно. Італія, море, ранок, п'ята ранку. І парасольки нема з собою. Ви ж італійка, ви ж завжди повинні виходити з парасольки. Італяшка, який просто біжить, і тут гроза починається. Він все скидує з себе. І продовжує бігти. Я його страхувала на камеру і відобразила в цій картині. Тобто вже схоже на вливаний день. Ну, тобто все це актуально на сьогоднішній день, так? Причому перший втікає. А, так? Ну, якщо він роздягнувся і побіг, і перший думає, чи не швидко він біжить. Класно, вона передає такий рух. Там, з маками, чи що це за квіти? Ця квіта називається «Порцелянове кафе». Це дійсно є таке кафе в Італії, де представлені кафе в стилі порцеляни. Ця сцена, я спостерігала повністю за нею. Це сиділа пара, дуже напружена. У них є якась своя інтрига, якась... Італіянські розборки. Так, італіянські розборки, причому тут зображення троє людей. Так, я бачу троє. Троє? Так. Причому потрати це її відображення в зеркалі, в того комода. Біля чоловіка, так? Так. Вони двоє сидять, це рука її цієї кобіти. Вони двоє. Це третій, який вмішався. Як оказалося, це є чоловік тої кобіти. Там така інтрига зашифрована на цій картині. Так, тут була дуже величезна сцена, була драка, було... Причому він є дуже переляканий. А як називається картина? «Порцелянове кафе». «Зустріч». Я би, може, назвав би «Я попав», да? «Я попав». По-українськи це версія українська. Італійська версія. А він ще перепутав, так. Кіно за перелякані. Ой, що зараз буде? Але скільки емоцій даш, зверни увагу. Я би сказав, можна було, якщо б можна було сказати, емоції в руках навіть. Дивись, скільки руки передають емоцій. Ну цей стіл дуже багато про що говорить. Постільки три горнятка, три прибори. Хтось для хоробрості ще був, з лимончиком. Так. Самі емоції людей, воно все демонструє. Я сподіваюся, там внизу не реклама Рафаело. А, ні. Особливо так. Ви дівки немає, ножа немає, все в порядку. Вони розібралися, так? Потім все у них владнилося, так? Ну, якщо. Ми сподіваємося. Ну, сцена була дуже демонстративна. Як італійців, вони дуже демонстративно, експресивно. Там були сльози, там були емоції, там... Ну, ми, як сторонні глядачі, можемо сказати, вам вдалося передати бурю цю. Я рада, що ви це побачили. Знаєте, я навіть чую дзвін посуди битої. Посуда бита була також. О, я вгадав, ну я ж кажу, що це почулося. Там. Дуже дякую вам за такі картини експресивні. Бажаю вам багато подорожей, щоб вони вас надихали.
Ну, і таких ситуацій цікавих, такі, щоб так от заряджала енергію для картин. Окей. Дякую вам. Будемо старатися. До зустрічі. До зустрічі. Дорогие друзья, не забывайте подписываться на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Львив Бою на YouTube.